готується важливе рішення Євросоюзу. Європейською комісією погоджено прибрати на рік усі мита і квоти на український експорт, а також призупинити дію антидемпінгових тарифів. Обговорив сьогодні деталі цієї пропозиції з президенткою Урсулою фон дер Ляєн. Вдячний їй особисто і всім нашим європейським друзям за цей крок. Любов здесь больше не живет. Вот так вот новая Каховка борется с оккупантами. Сняли российский флаг, повесили маленький украинский. Херсон – це Україна! Херсон – це слава Україні! Героям слава! Вышла на площадь. Это реальные херсонцы. Это те, кто против создания ХНР. Это те, кто против присоединения к оккупантам. Опа. Началось шоу. Светошумовое шоу началось.